Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. В ефірі програма «Найважливіше сьогодні». І в гостях у нас голова Чернівецької районної ради Руслан Домніцак. Руслане Володимировичу, доброго вечора. Доброго вечора. Отже, поспілкуємося з вами сьогодні щодо результатів роботи Чернівецької районної ради протягом останнього року. Ви очолюєте цей новостворений орган місцевого самоврядування, який утворився як результат реформи децентралізації. І отже, цікаво від вас почути вашу думку, враження від цього року, що минув. Чи є якісь у вас розчарування? Чи виправдались ваші очікування, коли ви йшли на голову Чернівецької районної ради? Перш за все, дякую за запрошення на передачу. Мені вдруге вже приємно бути у вас на передачі. Пройшов рівно рік з того часу, як Чернівецька районна рада народилася і почала свою діяльність. Ну, рік видався досить таким непростим. Щодо очікувань, я нічого не очікував, оскільки все відбулося незаплановано. Я не планував йти в органи місцевого самоврядування. Це сталося випадково. Планував бути депутатом, але щодо голови районної ради, це було все позапланово. Спонтанно вийшло так, що фракція, яка представлена в Чернівецькій районній раді, депутати, ви одноголосно прийняли рішення висунути мене як кандидатом на посаду. Я не думав про те, що мене оберуть, тому і великих планів не будував. А вже, як то кажуть, з коліс почали працювати після обрання. Коли обирався, мені говорили всі щодо програми, що треба готувати програму там і таке інше. Я своїм друзям говорив, кажу, ви вийдіть на вулицю, запитайте наших людей, чи вони хочуть чути програми. Протягом виборчої кампанії вони вже стільки того всього наїлися. Кажу, я спробую донести до людей те, що я хочу донести. І в своєму виступі я декілька таких якби базових речей озвучив. Це щодо мого бачення нашої подальшої діяльності, мого розуміння цілому політики і ті завдання, які я ставлю перед собою і перед районною радою. Знову ж таки, це було перед голосуванням. Коли відбулося голосування, коли я був обраний на посаду 50 голосами з 54, я зрозумів, що дійсно висока довіра і лягла на плечі велика відповідальність перед тими людьми, які мені довірили. Тому планів не було. А вже коли так сталося, з коліс почали якби організовувати роботу. Я собі уяви не мав про те, з якими ми труднощами стикнемося одразу. Я думав, що коли обирають голову, голова приходить, сідає в свій кабінет, кличе до себе підлеглих і починає організовувати роботу. У нас того нічого не було. Ми народилися в чистім полі, без кабінету керівника, взагалі без приміщення, без персоналу, тобто без виконавчого апарату. Але нам Господь допоміг організувати все з нуля. Від реєстрації до в цілому вже укомплектування виконавчого апарату. Ну і рештою вже організацію самої роботи. Протягом року, ну, знову ж таки, ви запитали за розчарування. Так, то перше розчарування. Перше розчарування було від того, що ми побачили, я і депутатський корпус, що крім нас і тих людей, котрі нас обрали, то ми нікому не потрібні. Про те, що виконавча влада, на яку покладено обов'язки забезпечити новостворений орган місцевого самоврядування, забезпечити всім необхідним для життєдіяльності того органу і для нормального функціонування. На жаль, з перших днів ми побачили, що їм це не потрібно, але через те, що все-таки влада на сьогоднішній день – це влада відправлячої сили, і я обирався
на посаду голови відправляючої сили, то мені на початках було дуже важко збагнути, в чому річ і чому така позиція. І приходилося бути дуже толерантним собі, не на користь, не на користь своїм депутатам, і терпіти багато речей, які я би ніколи би не терпів, бо якщо би я не був від правлячої сили. З першого місяця у нас була би зовсім інша риторика щодо тих, хто не хоче виконувати вимоги закону. Перш за все, Конституції, а 7 стаття Конституції гарантує право органів місцевого самоврядування. Дійсно, перше розчарування народилося саме з цього. Але я помітив, що серед депутатського корпусу дуже багато людей ідейних. При тому у нас, знаєте, такий склад, де половину людей ідейних, а половина вже з хорошим досвідом. У нас в Раді є і колишні голови адміністрації, колишні голови районних рад. І є депутат, навіть який 5 скликань, депутат місцевих рад. Тому це люди з досвідом, які пройшли життєвий шлях, і вони так само, як і я, були розчаровані. От перше розчарування – це було саме це. Друге розчарування – це те, що ми 4 місяці функціонували без грошей. Нам з першого дня відмовилися в кінці 2020 року відмовилися надавати якісь бюджетні кошти хоча б для нашого існування. Чому? Чим це пояснює? І бюджет – це не бажанням обласної адміністрації сприяти їх. З того всього, що я зрозумів за цей рік роботи, то я зрозумів перше, що вони з перших днів всіляко намагалися зробити так, щоб цей орган, який вони називали в своїх там кулуарах дворовим комітетом, народжений був як мертве теля, знаєте, мертва дитина, як то кажуть. І це була їхня така думка і позиція, оскільки навіть з тим бюджетом прийняттям, звісно, що після зміни в бюджетному законодавстві, то виникла проблема щодо районного бюджету, але у нас були залишки, і вони могли би з тих залишків одразу вирішити питання щодо, перш за все, забезпечення зарплатньою працівників, котрі попадали під скорочення в районних радах колишніх районів, які внаслідок реорганізації ліквідовувалися. Тобто люди попали під реформу скорочення, і їх обов'язково мали розрахувати за ту роботу. І ці люди 4 місяці працювали без зарплати. Це близько 150 людей. Крім того, апарат так само Чернівецької районної ради так само працювали 4 місяці без зарплати. Я особисто так само, відверто, я навіть не вірив, що нам почнуть виділяти кошти. Одразу не розумів, в чому причина. На сьогоднішній день я чітко розумію, що... Тому це найбільше розчарування. І це саме розчарування, на жаль, я отримав в кінці цього року, буквально декілька днів тому, відбулася сесія обласної ради, на якій я побачив, знову ж таки, вперту позицію Чернівецької обласної ради, яка всіляко намагалася перешкодити нам у тому, щоб ми узаконили своє перебування в приміщенні за адресою Грушевського 1, де ми все-таки по милостині Божій, як кажуть в народі, з хорошої такої, якби, як правильно сформулювати, з хороших помислів депутатського корпусу обласної ради і безпосередньо голови обласної ради, вони одразу ж, це перші єдині, хто нам одразу протягнув руку допомоги і всіляко сприяли для того, щоб ми функціонували як орган місцевого самоврядування. Тому я ще раз, навіть користуючись тим, що я на телебаченні, хотів би особисто подякувати голові обласної ради і депутатському корпусу обласної ради, котрий нас підтримав. На жаль, навіть з нашої
кажуть, політичної сили, наші депутати, колеги, котрі знаходяться в обласній раді, так само не голосували за те, щоб ми знаходилися в приміщенні на Грушевського 1. Розуміючи те, про що ми рік часу без приміщення, вони навіть під кінець року не хотіли узаконити наше перебування. Тому звідси можна і зробити висновок, з якою метою люди прийшли в стіни обласної ради. І коли вони людям простим розказують про те, що вони дуже за них дбають, то можете собі уявити, коли навіть своїм колегам на такому дріб'язковому питанні вони всіляко перешкоджали для того, щоб ми могли нормально функціонувати. Оце найбільше розчарування. В іншому, я розчарувань ніяких не отримав, навпаки, я отримав максимальний позитив від того, що, ну, я завжди говорю це своїм депутатам і дуже часто під час сесії про те, що мені найбільше, напевно, повезло серед голів всіх рад, всіх рівних рад на території Чернівецької області, бо мені попалися найкращі депутати. І це, перш за все, стосується бажання депутатського корпусу бути єдиними заради однієї мети – це роботи на благо наших громадян, наших виборців, які нам довірили бути в Чернівецькій районній раді. Звісно, через відсутність фінансування ми не змогли зреалізувати багато хороших ідей, які ми могли би. Але є досить багато позитиву, і перш за все позитив – це те, що ми, перший як позитив – це те, що ми всупереч небажанням, ми народилися, і ми за рік часу стали на ноги. Руслане Володимировичу, знаємо, що між районною радою і облдержадміністрацією є певне непорозуміння, є конфлікт. 17 вересня на сесії районної ради вами було ухвалено рішення звернутися до обласної ради з тим, щоб вона оголосила недовіру губернатору. Схожим рішенням, окрім Чернівецької районної ради, виступила і Банилівська сільська рада. З останніх новин знаємо, що і Сокирянська територіальна громада теж має намір зробити щось схоже. Цього тижня на сесії обласної ради ви знову з групою депутатів районної ради взяли слово, вийшли до трибуни під час сесії обласної ради і знову у присутності губернатора знову підняли цю тему недовіри голові облдержадміністрації. Чим саме зумовлений цей крок, на вашу думку, обласна рада не надто швидко, не надто жваво реагує на ваше звернення? Дивіться, я як юрист, як колишній правоохоронець, притримуюся одного простого принципу, який я сповідую і на посаді голови, і це вам скаже кожен депутат, це справедливості і законності. І мені дуже приємно, що більшість депутатів в нашій Раді, велика більшість, переважна більшість – це люди з такою самою позицією. Все це викликано нами, перш за все. Я вже вам наводив приклад, що коли ми побачили, що з першого дня орган влади, котрий мав би робити все для того, щоб орган місцевого самоврядування функціонував, який був зобов'язаний за законом це зробити, почав перешкоджати. Почали виникати різні думки, ми аналізували, і на мою думку, ви знаєте, коли, чому це сталося на цій сесії, ми, перш за все, я проти того, щоб хтось собі дозволяв грубо порушувати Конституцію. В народі кажуть витирати ноги. От все, що робиться сьогодні обласною адміністрацією, це прямо вказує на те, що їхня поведінка, її можна прирівняти до цього. Того, що вони грубо, систематично порушують законодавство. Я вам скажу так, навіть цього випадку достатньо для того, щоб в цивілізованому світі, щоб людей, котрі так собі дозволяють вести, а це люди, котрі представляють першу особу, гаранта Конституції, їм не то, що не пасують, вони не мають ні морального права, ні службового поступати так. Тому це наш виступ, це відповідь на беззаконня, яке чиниться систематично обласною адміністрацією. Це наш протест на поведінку
зухвалу зверхню безпосередньо керівництва Чернівецької ОДА до людей. І як приклад, це поведінка і відношення голови адміністрації до сільського голови, якого голова обласної адміністрації обізвав психічно хворим за те, що той оббиває пороги обласній адміністрації за правду, за те, що добивається того, щоб півтора року газопровід, котрий зруйнований, щоб він почав функціонувати. На вулиці зима, мороз, а люди не отримували газ. І це не проблема голови сільської ради. Треба бути вдячним Богу за те, що такий сільський голова – господар. І коли така неадекватна поведінка зухвала зверхня людини, то як я можу на те реагувати? Як може реагувати депутатський корпус на такі речі? Звісно, що тільки негативно. Я, як представник політичної сили, правлячий, не хотів би, щоб через короткий проміжок часу на нас говорили, що це політична сила, яка не то, що нічого не зробила, а ще би й ганьбили нас. Я проти такого, то що я особисто і більшість наших людей, які сьогодні в районній раді, вони за своє життя вірою і правдою служили. Особисто я віддав службі майже 26 років і надалі продовжую служити. Для мене принцип служіння українському народу і жити по закону і по совісті на першому місці, з вірою в Бога. Такі вчинки, вони не пасують таким. Крім того, 12 об'єднань громадських так само висловили свою позицію. Тому сьогодні говорити про те, що хтось де бавиться в політику, абсолютно ні. Мені прикро, коли перша особа в області говорить про те, що раз ми висловлюємося в адресу керівництва обласної адміністрації, вказуємо на ті чи інші недоліки, це є прояв неповаги до президента і те, що ми ніби працюємо президента. Я думаю, що вони помиляються глибоко, бо я це говорив з трибуни сесійної зали, але досить коротко. Я родом з Буковини, і я особисто, і депутатський корпус, дуже добре знаємо, чиї це люди. Їхні господарі, на котрих вони служили і прислужували, сьогодні поза законом за кордоном, їхні господарі. І вони нічого не зробили для того, щоб президент України на виборах виграв. Їх не було там тільки, близько не було. Як вони туди попали, не знаю. Але це люди без досвіду, абсолютно без досвіду. І говорити такі речі, що я проти президента, я офіцер, і я точно на стороні президента. Я, як колишній правоохоронець, не маю права проходити повз таких речей, коли, знаєте, є таке правило, коли ти бачиш, що скоюється злочин, то якщо ти пройшов мимо нього, то ти знаєш, що злочинець, розумієте? Тому коли я вже як керівник, як голова районної ради, бачачи те, що сьогодні люди своїми діями підводять президентську команду, то як я можу на такі речі закривати очі? Звісно, що ні. Але тут нема політики. Навіть просто за ті вчинки, які вони роблять, багато можна наводити прикладів. А як той факт, коли голова обласної адміністрації 2 роки ігнорує законодавство, не звітує? А я вам скажу чому. Тому що крім великого будівництва, де заслуга президента, які виділені кошти, чим можна похвалитися в області? Що в області відкриваються нові робочі місця, що в області відкриваються фабрики, заводи. Нема що сказати, бояться йти до людей. От чому причина. І тому це прояв був протесту. Після звернення 17 вересня нам почали погрожувати. Мені особисто ні, але що от, дивіться, ми дійсно там пробували в інтернеті писати, що от позбавлять мандата, імперативний мандат застосують. За що? За те, що ми бачимо реально, що люди не то, що неправильно, а взагалі займаються не тим, що треба. А якщо ми копнемо по об'єктах великого будівництва, коли один об'єкт коштує у 8 разів дорожче, ніж аналогічний в іншому селі, то ви мені скажіть, то треба бути сліпим і глухим, щоб того не бачити, не чути.
І, напевно, не зовсім, щоб було якби ти в адекватному стані, щоб не реагувати на ті речі. Ну, не може за рік подорожчати тона цементу, або, ну так, утріру, як то говорять. Тому всі ці речі, вони викликали наше обурення, протест. А те, що наше звернення не розглядалося досить тривалий час, то це викликало у нас не то, що обурення. Ну, в мене більшість депутатів хотіли ще на минулому засіданні прийти, але я на позаминулому засіданні виступив без підтримки депутатського корпусу, сподівався, що наше звернення піде до розгляду, оскільки воно вже близько 3 місяців знаходиться в обласній раді. А потім ми коли з'ясували, то виявилося, що вся причина ніби в комісії. Комісія на вивченні. Комісія 3 місяці вивчала, і в кінцевому результаті керівник комісії виступила на сесії і сказала, що ми порушили законодавство. Ну, я думаю, що я не знаю, хто її так порадив, але вона погано орієнтується в законодавстві, оскільки Чернівецька районна рада не приймала рішення щодо недовіри, а звернулася зі зверненням до депутатів, посилаючись на певні факти, і щоб обласна рада сама прийняла рішення, так як говорить закон, стосовно оголошувати недовіру чи ні. Але нехай висловлять свою позицію. Але після того, коли керівник комісії висловила думка, мені все зрозуміло. Я знаю, що і ці люди тоді в сесійній залі, вони і голосували проти того, щоб нам виділили приміщення. Тому для мене все зрозуміло, що в цій області. Просто люди, котрі сьогодні при владі, зловживають своїм службовим становищем і зловживають довірою буковинців. На Буковині живе досить миролюбний народ, але революції 4-14 року показали, що наш народ терпе, але всьому є межа. І зухвало поступати по відношенню до людей не має права ніхто. І коли терпець уривається, то буковинці в перших рядах. Тому сподіваюся, що за ті всі вчинки, це вже далеко вийшло за межі Буковини. Я сподіваюся на реакцію Офісу Президента. І обов'язково відреагують. Так само, як відреагували на ганебний вчинок заступника міністра. Президент жорстко відреагував. Сподіваюся, що і за вислів в адресу сільського голови, що він психічно хворий, буде адекватна реакція. А якщо ще проаналізують бурну діяльність і запитають конкретно, що ви зробили, покажіть, що. Крім того, що програма «Велике будівництво», де і тут ви напороли купа, як то кажуть в народі, косяків, не здаючи об'єкти, розріжаючи, кажуть, ленточки, а фактично об'єкти не здавалися. Звісно, що не подобається правда. Так тут є прості, треба правду говорити. Не говорити на телеканалах, що ми здали об'єкт, не брехати ні людям, ні Офісу Президента. Бо в кінцевому результаті у простих людей яка думка складається в цілому про владу. Я, наприклад, не хотів би, щоб завтра мене освистували і казали, що я такий самий, як і той. У мене на сьогоднішній день нема того ресурсу, ми не є розпорядниками коштів для того, щоб можна було самим щось організовувати. І ми би то зробили інакше і набагато яскравіше, правильніше і ефективніше. І без бюджетних втрат. Руслане Володимировичу, перед завершенням, на вашу думку, чи Чернівецькій районній раді вдалося за цей рік виконати ті функції, які перед нею поставлені реформою децентралізації, і які ставити цілі перед районною радою на наступний 2022 рік? Ну, ви знаєте, мені самому оцінку давати собі, якби, ну, я не можу, бо то буде, по-перше, можливо, навіть не гарно, але я сьогодні, звітуючи, отримав позитивну оцінку від депутатського корпусу щодо мого звіту. Враховуючи всі ті негаразди, штучно створені для нас перешкоди, то вважаю, що Чернівецька районна рада виконала свій обов'язок
наскільки змогла в плані з того, але деякі речі ми зробили навіть більше, ніж могли би, ніж у нас було ресурсу. Перш за все, хотів би відмітити це отримання довіри від наших громадян. Більшу частину своєї роботи ми за цей період часу провели в громадах, в вивченні проблематики громад і після того стукаючи у двері різних інстанцій для того, щоб воно вирішувалося. Я наводив приклади великого будівництва, це Кам'янецька школа, і яка рік не здавалася після того, коли ми підняли це питання проблемне наверх. От сьогодні буквально депутат, котрий зі зверненням звернувся і по Кам'янецькій школі, в тому числі озвучив питання, що вже виданий сертифікат на здачу в експлуатацію даного об'єкта. Вважаю це нашою перемогою. Багатьом це не подобається, коли ти не побудував, ніби, але не здавали. Чому? Тому що не розрахувалися з підрядником. До того часу, поки Чернівецька районна рада не почала гримати кулаком у двері, а не стукати легенько кулаком, то ніхто ж це питання не зрушив з місця. Це стосується і певних ділянок, доріг, коли ми почали разом об'їжджати і піддавати це якби розголосу, це проблемне питання, висвітлювати в засобах масової інформації, почали якби реагувати на ті речі. Це саме стосується, от, як приклад, це я озвучував на сесії обласної ради щодо Давидівської гімназії, яка була побудована в 32-му році, вона в аварійному стані. І коли півтора року тому комісія, вірніше не комісія, а група обласної адміністрації на чолі з головою їздили туди, і жодного рішення управлінського не прийняли, а хоча зобов'язані були, бачачи, що школа в аварійному стані, провести засідання комісії ТБНС, і після того довгобуд, котрий існує на території, мав би право на життя. Ні одного не зробили вони, не іншого. Зато інші об'єкти вони включили в програму фінансування великого будівництва. Більше того, ще збудували більшу кількість місць, яка потрібна. І на нашу думку, це так само є серйозне правопорушення, яке містить ознаки злочину, службового зловживання. Плани на наступний рік? Щодо планів. Плани рухатися в тому самому напрямку, це перш за все виконуючи свій обов'язок, перш за все депутатського корпусу, кожному зокрема. Це робота на округах, робота з громадянами, вивчення проблематики. Далі налагодження більш тісної співпраці і вже реалізація міжнародних проєктів, налагодження більшої комунікації, координації саме з об'єднаними територіальними громадами. Звісно, хоч це не входить напряму в наші обов'язки, але ми зацікавлені в залученні інвесторів, оскільки ми розуміємо, що без створення робочих місць Буковина не буде розвиватися так, як то вимагає сьогодення. Спасибі, Руслане Володимировичу, дякую, що були разом з нами. Я нагадаю, Руслан Володимирович Домніцак був гостем нашої студії, голова Чернівецької районної ради. Дякую. Дякую за запрошення. Впевнений, що все, що ми запланували, воно буде здійснюватися, якщо буде велике бажання і Господня воля, що ми будемо благословенними в наших справах. Але якщо ми будемо чесно все робити по совісті, перш за все по відношенню до Бога і до людей, то обов'язково буде реалізовуватися. Тому, користуючись нагодою перед новорічними різдвяними святами, а сьогодні у нас Свята Вечеря, хотів би привітати всіх наших буковинців, християн, перш за все, найбільшим, найвеличнішим святом християн, Різдвом Христовим. Звісно, хотів би побажати, щоб це Різдво всі зустріли в своїх рідних домівках, в своїх сім'ях, щоб народження Ісуса Христа принесло в кожну родину здоров'я, добробут, благодать Господню, Боже благословіння. Ну і, звісно,
мир нам і мир нашій Україні. Спасибі. Руслан Домніцяк був гостем нашої студії, голова Чернівецької районної ради. Дякую. Дякую. З вами, дорогі телеглядачі, побачимось вже незабаром. На все добре і хай щастить.